Шановні колеги, шановні друзі, я дуже рада вас вітати на такому черговому заході. І хочу сказати, що я думаю, що це є дуже важливим у наш вкрай складний час. І це, я думаю, що наш вклад у перемогу і визначення нашої громадянської позиції. Я маю нагоду нагадати, що з 17-го року почалася наша дуже напружена робота, інтенсивна робота по впровадженню стандартів та настанови Європейського глаукомного товариства в Україну. З 17-го по 18-й рік ми провели дуже велику роботу по адаптації української термінології та гайдлайнс з глаукоми на українську. І в 18-му році я мала задоволення презентувати цю настанову у Флоренції на черговому конгресі Європейського глаукомного товариства. У 2020 році було видано п'яте видання Terminology Guidelines Glaucoma у Європейському глаукомному товаристві. І у 2022 році ми вже презентували це видання на українській мові. Я мала честь представляти Україну у складі авторського колективу по виданню цього дуже важливого для Європи і для України в подальшому документу. Ви бачите дуже авторитетний склад авторів цього видання. Що сталося у п'ятому виданні порівняно з четвертим виданням? По-перше, змінилася сама логістика підготовки цього документу, тому що це було не 3-5 фахівців, а це була дуже велика група досвідчених фахівців з глаукоми, які представляли свій досвід, спілкувалися, обговорювалися різні питання, що були надруковані і представлені у четвертому виданні. От тут є перелік певних моментів, я дуже-дуже швиденько пройдусь по кожному. Тобто п'яте видання сконцентроване на якості життя людини. Дуже велика увага приділяється результатам опитування пацієнта. Діагностика сконцентрована за даними периметрії, тонометрії, гоніоскопії та офтальмоскопії як методів, об'єктивних методів дослідження. Цифрові методи по встановленню діагнозу глаукоми визначаються виключно для моніторингу і проводяться, включаються до стандарту обстеження тільки на момент встановлення діагнозу глаукоми. Логістика терапії та визначення препаратів для глаукоми сконцентрована на старті захворювання, на аналізи цього старту. Аналоги простагландини залишаються першим лідером серед препаратів першої лінії, а стан передньої поверхні ока дуже важливий для визначення і призначення безконсервантних форм. При спокійному стані передньої поверхні ока призначаються генерічні та консервантні препарати. Офтальмогіпертензія має дуже високий ризик трансформації первинно відкриту кутову глаукому, тому ми не ігноруємо призначення антиглаукомної терапії у таких станах. І цільовий тиск. Цільовий тиск – це визначення
перемінне, тому нестабільне. І селективна лазер-терапія, вона і може призначатися на рівні з медикаментозною терапією або взагалі без медикаментозної терапії на старті лікування з огляду на стадію та високий первинний внутрішньоочний тиск. Трабеколектомія залишається золотим стандартом, а дренуючі пристрої поки що залишаються безальтернативними методами хірургічного втручання. Я з великим задоволенням хочу презентувати інформацію стосовно того, що ми майже два роки витратили на підготовку нашого українського стандарту медичної допомоги хворим з глаукомою. Два роки не були дуже простими. От, наприклад, ви можете подивитися, що у вересні 22-го року сталося первинне обговорення проєкту цього документу, і він був надрукований в офтальмологічному журналі. А вже 17.05 ми 23-го року, тобто зовсім недавно, проєкт було надруковано проєкт наказу стосовно затвердження цього стандарту на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я для проведення громадського обговорення. Ну, такий регламент, два тижні повинна бути визначена і представлений цей документ на сайті Міністерства охорони здоров'я. Зараз ми 1.06, я думаю, що ви бачили у таких сітях, у Фейсбуці інформацію, що було підписано нашим міністром Віктором Ляшко наказ стосовно затвердження стандарту медичної допомоги глаукоми. Я пишаюся цим. Я хочу сказати, що це був одним із пунктів і завдань Українського глаукомного товариства от все це провести, регламентувати і презентувати європейські стандарти, європейські настанови, адаптувати їх українською. І нарешті ми маємо наш в Україні стандарт. Я хочу сказати, що цей документ практично є пріоритетним серед взагалі всіх документів серед медичних установ. Тобто ми в авангарді представлення цього документу в офіційних джерелах. От такий, ви бачите, дуже великий склад відомих прізвищ, відомих людей, які спрацювали дуже командно і дуже злагідно. І я хочу їм подякувати ще раз з цієї трибуни і хочу додатково сказати велике дякую нашим рецензентам Людмилі Віленівні Венгер та Сергію Юрійовичу Могилевському за дуже ретельне рецензування цього документу. Взагалі цей документ має всі необхідні моменти щодо комунікації, діагностики, лікування, спостереження, взагалі всі окремі моменти щодо положення, обґрунтування обов'язкових критеріїв і бажаних критеріїв. Дуже важливо, що він має також акцент на важливості переліку запитань першого звернення пацієнта і переліку запитань батькам про стан здоров'я дитини. Я хочу ще раз нагадати і сказати, що цей документ затверджений, розроблений суто за матеріалами європейської настанови, яка є найсучаснішим документом для роботи медичних установ
з глаукомним пацієнтом. В документі представлені також клінічні маршрути і локально узгоджені письмові документи, індивідуальний план допомоги пацієнтам і доступний мультидисциплінарній команді щодо встановлення діагнозу та лікування та спостереження. Окремі моменти, я вважаю, мають бути наголошені стосовно схеми призначення лікування пацієнта щодо старту захворювання, щодо коригування цільового тиску, щодо алгоритму місцевої терапії, а також відносно теми даної конференції глаукоми новонароджених, дитячого та підліткового віку викладено дуже ретельно, і я вважаю, що кожний фахівець, офтальмолог, як фахівець з роботою з дитячим контингентом, він повинен бути дуже ретельно ознайомлений з цими даними. Стандарти залишаються стандартами. Чудово, що в нас є ці документи. Чудово, що ми можемо перевести подих і може сконцентруватися подальшому на інших фрагментах роботи. Але ми живемо в жахливий час. І проблеми глаукоми під час війни набувають іноді взагалі іншого характеру. Які я проблеми бачу первинні? Війна, переселення, дефіцит ліків, дефіцит лікарів, транспортні проблеми. І взагалі в певних регіонах, і нам, в останні дні стає дуже ясним, що взагалі стається руйнація всієї системи надання медичної допомоги. Вторинні – це стрес, психоемоційна напруга і взагалі зміна життєвих та особистих пріоритетів. А результат не заставляє себе очікувати дуже довгий час, тому що результат – це прогресування захворюваності не тільки на глаукому, і інші неінфекційні системні захворювання. Це прогресування перебігу глаукомного процесу і перебігу глаукомної нейропатії, і прогресування захворювань передньої поверхні ока. Якщо ми зможемо передивитися весь цей перелік дуже важливих питань, які я визначала стосовно змін у п'ятому виданні порівняно з четвертим, то тут ми повинні розраховувати на ту ситуацію, в якої знаходимося, і, безумовно, вносити корекції кожен з представлених моментів. А перед нами постає дуже великий перелік запитань, які препарати визначати, які тонометри, що вважати досягненням цільового тиску. І ми бачимо весь цей перелік запитань, але я хочу сказати, стандарт залишається стандартом, якщо є така можливість. Які препарати? Безумовно, за стандартом, але іноді ми призначаємо препарати, які є, які ми маємо і можемо призначити цьому пацієнту. І це стосується кожного з оцих запитань, які ви бачите зараз на екрані. Я хочу сказати тільки, акцентувати увагу на такому моменті, як офтальмогіпертензія. Якщо ви визначаєте у хворого офтальмогіпертензію,
Призначайте антиглаукомні препарати. Ви не будете знати і не можете розраховувати, і не можете прогнозувати, коли ви наступний час будете бачити цього хворого, які у вас будете мати умови для обстеження, що ви можете йому порекомендувати. І якщо можливо призначати препарати, то призначайте антиглаукомні терапії. І ще є таке дуже велике запитання. Дуже часто телефонують, питають, пишуть, які препарати, чи можливо змінювати препарат один на одних в межах однієї тієї групи. Більш за всього це стосується групи аналогів простагландину. Я хочу сказати, що я безумовно підтримую зміну препарату, якщо мова йде, що ми призначили препарат з консервантом, а маємо можливість змінити цей препарат на безконсервантний препарат, монопрепарат або фіксовану безконсервантну форму, або взагалі новітню форму з якимось додатковими властивостями, що можуть позитивно вплинути на перебіг основного захворювання. Ну і монотерапія комбінована, фіксована за таких умов нестабільності, непередбаченості, нервовості і взагалі перебування у стресовому стані. Я взагалі рекомендую, якщо не спрацьовує монотерапія, призначати фіксовану комбінацію, тому що це є більш дієвий і більш позитивний, і більш ефективний препарат у даному випадку. А стосовно психологічного стану нашого хворого, то я думаю, що дуже важливо акцентувати на тому, що лікуватися треба і зір в будь-яких умовах треба зберігати. Тобто всі ці компоненти, ви знаєте дуже добре цю такий слайд. Тобто от я взагалі відношусь до вибору терапії глаукому і вважаю, що це є особисте мистецтво терапії глаукоми, комбінація пацієнту і препарату. І в умовах дуже продуктивної комунікації пацієнта з лікарем. Я дякую всім за увагу. Я хочу всім побажати миру. Я дуже хочу побажати всім, хто зараз опинився в надскладніших ситуаціях. Я хочу, щоб Боже зберіг нашу землю, нашу Україну, і ми почали жити в нормальній, спокійній, чудовій країні. Дякую вам за увагу.